кого є польська теплиця, чи збирається купляти якась чохлом, ось так я підготовую грядки під накриття теплиці. Тут в мене взимку були панічки, зараз я достала саджанці і буду натягувати сама плівку і чохол. Попробую. Чому сама? Бо мій чоловік працює, і якщо б я його чекала, то це прийшлось би до нового року чекати. Так виглядає новий чехол на польську теплицю. Це другий чехол, який я буду сама надягати. Натягуйте це місто, коли немає вітру. Обов'язково. Розстібніть чмуни, закиньте для початку на перекладини і майте на увазі, що вона йде складена шиворот на виворот. Тобто вам треба її вивернути чи одразу натягати з учетом як пододіяльник. Потім заходьте внутрі і через центр тягніть на цю сторону. Потім ми йдемо на стрімянку і там вирівнюємо. Це 15 хвилин, а вона натягнута теплиця. Але це тільки початок. Дивіться, якщо не проклеїти ось ці штучки, штирьочки, у вас повинні бути в комплекті такі заглушки. У мене нема. Якщо їх не заклеїти, ви так не потягнете теплицю. Вона проб'є дирочки і застрягне. Тому намотайте чимось чи ось скотчем, намотала, заклеїла, і вона натягнута. Але ж вона дуже парусить. І не накидайте землю, одразу ви витопчете її. Зараз буде саме важке, треба буде її зафіксувати. Бачите, вона не дуже стає по длині. І ще треба буде підзатягнути. Зараз ми продовжимо. Зафіксували зав'язочки, але бачите, тут є вікна. Вони не дуже прикриваються. Якщо хочете, щоб тепліця була як тепліця, можна плівку, як я в прошлому році, натягнути внутрі ще, чи знаружи. Я буду знаружи, щоб зафіксувати, і щоб вона в мене не парусила, не злітала. І увага до цих ось таких замочків. Коли ви відкриваєте, перед тим як збирати, вони, ці собачки, можуть злетіти. Тут двері не дуже удобні, але можна планочку знизу зробити і все зробити. Ще фіксуємо, і далі плівка піде. Обов'язково натягнемо оцю таку вірьовочку. Вона тримає каркас. Я два рази обійшла, тільки тут двері не трогала, два рази обійшла, бачите? При доброму розкладі тут можна зробити ще одну грядку і пускати на цю вірьовочку огірочки. Я ще буду укріпляти, бо в мене сильні вітра, і вона прям може злетіти.